Вітаю на відкритому час новин. З вами працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі. 16 лютого в Україні відзначатимуть День єднання. Відповідний указ підписав президент. Також Володимир Зеленський записав відеозвернення до українців. Він закликав народ зберігати спокій, бути відповідальними та вірити у свою армію. Також гарант звернувся до можновладців, чиновників та депутатів всіх рівнів, які в час серйозних викликів залишають країну, повернутися на батьківщину та стати пліч-опліч зі своєю армією, дипломатами та народом в День єднання 16 лютого. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав. Цього дня ми вивісимо національні прапори, вдягнемо синьо-жовті стрічки та покажемо всьому світу нашу єдність. У нас одне велике європейське прагнення. Ми хочемо свободи і готові її виборювати. На нас з неба дивляться 14 тисяч захисників і захисниць та мирних громадян, загиблих у цій війні. І ми не зрадимо їх пам'ять. З 1 березня на третину зростуть виплати військовослужбовцям Збройних сил України. Відповідне рішення ухвалили урядовці. Збільшиться також грошове забезпечення прикордонників та нацгвардійців. З урахуванням підвищення з 1 лютого 2022 року, з березня вони отримуватимуть більше на 20%. 15 лютого – 33-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. Кожен четвертий солдат, який пройшов афганське пекло – українець. Неоголошена війна тривала майже 10 років. У 1989-му з важкими травмами та контузіями в Україну повернулися 8 тисяч вояків. 3 тисячі навіки залишилися на чужині. Дніпропетровщина не дочекалася 300 своїх земляків. Щороку 15 лютого – пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам у Дніпрі рясніє гвоздиками. Квіти шани та вдячності несуть рідні, друзі, бойові побратими загиблих, керівники міста та духовенство. Коли мене зустрічали во Львові, я там прилетів на самоліті, всі родственники сказали, уходив, мальчик, а вернувся, мужчина. Це лишній повод зустрітися і вспомнити службу, так сказать, и почтить память погибшим. Понимаете, дело в том, что если так сказать про Афганистан, то все мы погибли в Афганистане, даже те, кто остался в живых. Это память. У нас в городе проживает более 2500 участников боевых действий в Афганистане. Плюс к этому у нас проживает около 1000, где-то 960 человек, участников воинов-интернационалистов, которые выполняли свой воинский долг в других странах. Это Эфиопия, это Ангола и другие страны, 27 стран. Майже в 6 разів більше шлюбів, ніж розлучень. Така позитивна статистика у Дніпрі. У 2021 році одружилися понад 18 тисяч молодят, а розірвало стосунки майже 3 тисячі пар. Однак, кажуть експерти, все більше закоханих віддають перевагу цивільному шлюбу і все рідше узаконюють любов. Але чимало й тих, хто нестримно прагне зареєструвати свої стосунки. Для таких діє проєкт «Шлюб за добу». Аби офіційно стати подружжям, такі пари чекають не місяць, а лише день. Деякі дніпряни обирають символічні дати для одруження, наприклад, День закоханих або ж поєднання однакових цифр, що має певне значення з точки зору нумерології. На державну реєстрацію там, шлюбу наречені приходять в костюмах супергероїв, якісь влаштовують тематичні дрес-коди. Це можуть бути в стилі американської моди 20-х років, це може бути рок-стилі, байкерські. Нещодавно у нас було весілля, де наречені прийшли зі своїми домашніми улюбленцями. От. І песики були вдягнені також в нареченого і в наречену.
бивні мамонта, рештки свійських тварин та посуд. Загалом на місце зведення траси Н-31, що з'єднає Дніпро зі столицею, археологи знайшли понад 1500 унікальних експонатів. Деякі з цих скарбів зараз представлені на виставці в обласній службі автодоріг. Бачила їх і наша Вікторія Вахрушина. Рештки кісток стародавніх тварин, предмети побуту та посуд бронзового та залізного віку. І це не весь скарб, що знайшли археологи у 2021 році під час зведення нової траси національного значення Н-31. Дорога має з'єднати Дніпро зі столицею. Протяжність шляху понад 56 кілометрів, з яких вже проклали більш ніж половину. У службі автомобільних доріг області відкрили археологічну виставку, аби показати, які таємниці зберігала земля Дніпропетровська. Ці артефакти, які знаходяться на місці будівництва, вони вилучаються, описуються і передаються до музею. Тому, як у нас, як так ми замовники цього будівництва, ми маємо можливість вперше анонсувати і показати всі ті артефакти, які були знайдені на території будівництва. Однією з перших, хто завітала на виставку та поринула у минувщину – дніпрянка Ірина. Цікавиться давниною та вже не вперше відвідує подібні виставки. Каже, масштаби вражають. Навіть не вірить, що знайшли такі речі. Цікавіше – це поховання дитини з речами, які по той бічний світ їй приготували її рідні. І ця дитина така самітня тут, тому що це, як мені пояснили, катакомбна культура. Її на глибину невеличку, на один метр тільки закопали. І через стільки сторіч, тисячі літ, ми це побачили. Окрім артефактів, на виставці відкрила для себе нові технології пані Олена. За допомогою спеціальних 3D-окулярів жінка побачила з висоти пташиного польоту ті місця, де проводили археологічні розкопки. Каже, ніби стала учасником експедиції. Сніг бачу, дорогу бачу. Олена зазначає, дізналася про виставку із соцмереж. Найбільше мені вразило якраз скелети собаки і взагалі знахідки бронзової доби, тому що я не очікувала їх побачити. Я очікувала побачити речі, які були, мабуть, з 17 по 19, 20 сторіччя викопані, наприклад, тому що я знала, що в цих ґрунтах вже люди проживали, на цій місцині вже люди проживали, але я вражена, що це настільки ранньої доби є експонати. Археологічна робота, зазначають науковці, копітка. Та завдяки тим предметам, які вилучили з-під землі, можна достеменно реконструювати побут тамтешніх мешканців, які жили на цій території тисячі років тому. Для нас золото – це інформація. Комплексно дослідивши декілька тисяч зразків кісток, проаналізувавши їх, ми можемо отримати наше золото, інформацію з них. Що це за тварини, чим харчувалися, як їх розводили і так далі. І аналізуючи побут, ми реконструюємо життя стародавніх людей. Під час розкопок у 2021 році археологи працювали на 5 об'єктах, обстежили 16 тисяч квадратів площі та знайшли понад 1500 артефактів. Окрім поселень, давніх поселень, які датуються ще 5 тисяч років, 3 тисячі років в цьому діапазоні, оскільки це багатошарові поселення, місця заселялись людьми упродовж досить тривалого періоду. Ми ще знайшли і кістки викопних тварин, які сягають льодовикового періоду, 45 тисяч років, ви все це можете тут побачити. Які відносяться, це кістки мамонта, які відносяться до пізньоплейстоценового періоду. А ось і рештки давніх тварин. Їх знайшли археологи поблизу села Рудки. Кажуть, цим кісткам від 45 до 10 тисяч років до нашої ери. Саме тут ви можете бачити уламок бивня мамонта, який він використовував для розгрібання снігу, щоб здобувати собі їжу. Тут ви можете бачити його ребра та кістки довгих та уламки довгих кісток. Тут можна побачити уламки шерстистого носорога, рештки. І тут
саме зубра первісного, якого вже на нашій планеті немає, але є сучасні родичі. Артефакти, знайдені під час будівництва дороги на Київ, можна побачити до кінця цього тижня у службі автомобільних доріг області. Виставка експонується на Воскресенській, 24. Вхід безкоштовний. Потім експонати передадуть до колекції музею Яворницького. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Ще більше новин на нашому сайті. Не забувайте і про сюжети на нашому каналі у YouTube. Залишайтесь відкритим. Спокійного вам дня!